Реклама і маркетинг – це не просто роздрукувати папірець. Вся оця лють, ненавість, злість, вона настільки тоді мене захопила, що мені було все одно. Я не боялася. Так, може, варто вже створити і надрукувати борди переможних плакатів, щоб ти була найперша, хто не буде їх чекати, якщо вся Україна почне їх друкувати. Усім вітання! З вами телестудія Лубни, радіо Лубни, я Юлія Ісаєва і наша рубрика про дивовижних лубенців «Лубни People». Не забудьте одразу поставити вподобання цьому відео. Зараз на українському YouTube-просторі велику популярність набирає проєкт інтерв'ю з людьми, які багато читають та створюють. І цей канал має досить іронічну назву – «Це ніхто не буде дивитись». Ми також хочемо долучитися до створення контенту з людьми, які постійно розвиваються і переконані, що нашій аудиторії це завжди буде цікаво до перегляду. Тож, будь ласка, зустрічайте нашу гостю. Це людина, котра проміняла стрімголову кар'єру в столиці на кохання в Лубнах. Дівчина, котра привезла сюди традицію якісного маркетингу та прекрасну звичку до читання. Керівниця рекламної агенції «Спектр», популяризаторка читання та адепт маркетингу по любові. Альона Шевчук. Дякую, я зараз себе відчуваю, наче якась героїня фільму. Дякую. Альона, не дивлячись на те, що результати твоєї роботи в вигляді рекламних площ зараз можна зустріти чи не на кожному кроці в нашому місті, ти не є корінною лубенкою. Можеш коротко розказати, як дівчина з стрімкою і мега-успішною кар'єрою в Києві в один момент вирішила повернути своє життя на 180 градусів? Ну, це, мабуть, було найбільше на той час, найбільший і найскладніший вихід з зони комфорту моєї. Я багато працювала і допрацювалася до того, що в 26 років я зрозуміла, що мене вже нічого не радує. Ні моя кар'єра, ні висока заробітна платня, ні мої досягнення. Я почала приходити на роботу просто як на роботу. Я більше не відчувала задоволення від того, що я роблю. І в один момент я зрозуміла, що все, я більше так не можу працювати, бо я звикла не лише працювати, аби працювати. Я звикла робити все в житті з задоволенням, щоб мені було комфортно, щоб я отримувала радість. І коли я зрозуміла, що я не можу більше отримувати цих відчуттів, я пішла до керівника і сказала, все, я більше не можу давати вам того результату, який ви від мене очікуєте. А працювати, аби працювати, я теж не хочу. Всі були надзвичайно здивовані, бо здавалось би, молода дівчина, 26 років, ну, чого тобі ще треба, так, кар'єра вже набирає певних обертів і далі ще буде багато всього. Але я вирішила взяти паузу. І так склалося, що у мене тоді почали розвиватися стосунки з хлопцем, який є лубенцем. І я почала приїжджати в Лубни, ми почали зустрічатися. Але одна справа, коли я сюди просто приїжджала на вихідні чи навіть на декілька днів, а інша справа, коли я сюди приїхала жити на постійну основу. І це було на той момент в моєму житті дуже складно. Цей переїзд мені вдався так складно, що мені потребувалось декілька років, щоб звикнути жити в Лубнах. Я постійно збирала речі, знову хотіла повернутися до Києва. Я дякую моєму хлопцеві, що в нього вистачило сили, мудрості, терпіння, щоб мене врівноважити. Я йому за це дуже вдячна, тому що зараз я люблю це місто. Я вже звикла до нього і більше того, я вже не хочу повертатися до Києва, бо я туди приїжджаю, це місто вже стало мені чуже. Бо колись я там відчувала, що це моє місто, це моя стихія, і саме в цьому місті я почуваюся комфортно, і я навіть не уявляла, що я можу не те, що в Лубни переїхати, так, а в інше місце.
Зараз я не хочу нікуди. Я хочу жити в Лубнах. Мені дуже подобається це місто. І я вважаю, що у Лубнах надзвичайний потенціал. Тут надзвичайні люди, які можуть зробити це місто справді гарним, перспективним. І тут є перспективи, і люди є перспективні. Варто лише не писати коментарі у Фейсбуці, а робити щось кожному з нас. І тоді у цього міста буде майбутнє. Зараз ти керуєш рекламною агенцією, яка створює та розміщує макети на рекламних білбордах та сітілайтах. А от коли ти лише почала цим займатися, чи стикалась ти з популярною тезою про те, що на що це треба, в маленьких містах єдина працююча форма реклами – це лише сарафанне радіо? І що ти робила для того, щоб змінити ставлення людей на користь якісної реклами? Ну, мені здається, що я навіть і зараз цим стикаюся, але зараз дуже рідко. Дуже рідко, бо спочатку, коли я сюди переїхала, я думала, що ну ось у мене є досвід, у мене є велика практика в міжнародних кампаніях, і ось цей весь досвід я буду пристосовувати до роботи в Лубнах. Але виявилося так, що в Лубнах так не працює. Тут зовсім інший підхід, тут зовсім інші люди, з ними зовсім інакше потрібно працювати. І мені також знадобилося декілька років, щоб зрозуміти, як потрібно працювати в Лубнах, як потрібно відчувати людей, бо у мене до кожного клієнта свій окремий підхід. У мене немає якогось певного шаблону або скриптів, щоб я там спілкувалася з одним, з другим, третім клієнтом однаково. Ні, до кожного свій окремий підхід. І я тоді почала заново вчитися працювати і почала привчати людей, що реклама і маркетинг – це не просто роздрукувати папірець. Бо деякі навіть зараз можуть мені сказати, та ну що ти там робиш, якийсь там паперець надрукувати та поклеїти, ну що там той роботи. І це є головна помилка, тому що якщо люди так ставляться несерйозно до реклами, до маркетингу, вони потім отримують такий результат. І це помилка, тому що це також шлях розвивати свій бізнес, свою справу. Я не кажу, що це основний шлях, але це величезна складова, яка впливає на розвиток як особистого бренду, як бізнесу, там будь-якої іншої справи. Ми багато робимо реклами благодійної, ми багато робимо соціальної реклами, і тому це важливо, це потрібно серйозно відноситися, бо якщо ти не серйозно відносишся до реклами, у мене є такі клієнти, які не серйозно відносилися, потім вони попрацювали зі мною. Я все ж таки кожному клієнту, навіть якщо це просто консультація по телефону, я витрачаю свій час, свої сили, але я пояснюю, що, друзі, ну реклама не працює, просто розклеїти папірець. Ну, це вже, ми ж вже живемо в інші часи. І люди, вони вже звикли до якісного контенту в соцмережах, до якісної картинки, вони хочуть бачити якісну рекламу. І я скажу відверто, інколи мені доводиться стиском, але я все ж таки змушую клієнта прислухатися до мене, бо я намагаюся фактами пояснити, чому потрібно робити ось так, а не писати на своїх рекламних постерах реферати. У нас дуже люблять багато інформації писати на рефератах. Я з кожним воюю постійно про це. Деякі прислухаються, деякі не хочуть прислухатися. І буває так, що спочатку я цього не розуміла, потім я вже попереджаю, що окей, ми зробимо ось так, як ви хочете, але реклама працювати не буде. І тут людина починає замислюватися, ну як так, ну всі ж звикли, що ти приходиш, ти платиш гроші, так, і тобі все буде робити, все це добре. Я кажу, ні, ось це не буде робити. І тоді люди починають прислуховуватися, вони розуміють, що я не просто друкую і клею папірець, а що я дійсно роблю якісну рекламу. Ну, для мене це такий як тригер, бо я коли чую такі вислови, ну, мене починає тіпати.
Бо це величезний труд насправді. Це стільки людей працює, щоб зробити один рекламний постер, дизайнер, друкарні, монтажник. Це моя робота. І особливо зараз, коли ми всі залежні від світла, від обстрілів, які постійно трапляються, так, ну, складно працювати в таких умовах. Але ми працюємо, бувало таке, що я о 3-й годині ночі я погоджую макети, бо немає іншого часу, коли є світло у дизайнера, коли у мене друкарня приймає о 4-й ранку макети на друк. Це теж таке було. Ми працюємо, бо зараз всі мають працювати. Так. А зі свого отриманого досвіду і в міжнародних компаніях, і вже в невеликому місті, ти могла б перерахувати для людей, які розвивають або свій бізнес, або свій особистий бренд, найдієвіші, ну, на твій погляд, канали комунікації для просування саме в невеликих містах? Ну, завжди треба пам'ятати, що люди купують у людей. Неважливо, що це товар, послуга, чи ви просуваєте особистий бренд. І тут є велика відповідальність, звичайно, бо коли тебе, ну, в невеликих містах, це, зокрема, актуально, бо тут всі друг один одного знають, ми всі один з одним бачимося щодня, так? І тут є велика відповідальність, коли ти є як власник, наприклад, бізнесу, так? Все, що ти скажеш, все, що буде почуто, твоя поведінка, так, в звичному житті, в магазині, на парковці, це все буде пов'язане з твоїм бізнесом. Тому тут важливо розуміти, що тебе завжди будуть оточнювати з твоєю справою, так? І потрібно сприймати це також як частину розвитку, як і себе, як особистості, так і свого бізнесу. Ну, для маленьких міст це, звичайно, актуально. І якщо ми говоримо про канали просування, то не працює не один канал як окремий. Все працює тільки в комплексі. Я це завжди пояснюю своїм клієнтам. Ну, неможливо зробити, розмістити один CityLight чи борт, і ви чекаєте, що до вас прийдуть люди. Ну, не буде такого. І коли розміщується реклама, ви витрачаєте кошти, свій час, зусилля. Я заходжу до магазину, і сидить продавчиня, яка не працює з клієнтом, вона просто сидить в телефоні. Ну, ви хоч все місто заклеїте рекламою, до вас не будуть приходити люди. І це теж варто розуміти. Тобто це все працює в комплексі. Реклама, зовнішня реклама, реклама в соцмережах, розвиток особистого бренда. Я завжди кажу своїм клієнтам, вчіть своїх продавців продавати. Реклама не продає, реклама лише працює на впізнаваність, на довіру і тільки потім на продажу. Тобто людина, я можу привести до вашого магазину чи до салону людину. А як далі вже піде, це вже залежить від багатьох факторів, які залежать від продавця, від вас як керівника, як власника тощо. Ти не лише додатково консультуєш своїх клієнтів зі сторінки рекламної агенції «Спектр» в Інстаграмі, ти зробила справжній професійний маркетинговий паблік для натхнення, де ти постійно ділишся актуальними трендами, ідеями щодо створення комерційних відео, детально аналізуєш сенси та меседжі комунікації в окремих рекламних кампаніях. Чи навчилися вже твої клієнти по максимуму для себе використовувати такий дійсно корисний і важливий інструмент для власного просування? Ну, мабуть, по максимуму ще ні, але я бачу вже, що це кропітка моя робота щоденна, і я вже бачу, що пройшов, мабуть, рік чи півтора, і я бачу результати, що мої клієнти дивляться, вони роблять, вони навчилися деякі, я пишаюся деякими клієнтами, бо вони такі відео вже роблять. Я дивлюсь ці відео, ну, я захоплююсь, молодці. Вау, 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 вау. Я до кожного клієнта намагаюся
підказати. Мені за це ніхто додатково не платить. Але мені дуже важливо, щоб я не лише зробила рекламу, отримала кошти і все. Ні, я так не працюю. Я стільки даю порад безкоштовних. Мені хочеться, щоб розвивався кожен клієнт як особистість і кожен бізнес. Чому? Тому що це розвиток нашого міста. І коли я чую від деяких, що реклама не потрібна, що ми очистимо місто, ну, люди добрі, ну, вмикайте критичне мислення. Бо реклама – це розвиток бізнесу, це розвиток нашої економіки, нашого міста, це робочі місця, це оплата податків, оренди. Тому, якщо я буду своєю рекламою допомагати приводити людей до магазину, до салону, до фотостудій, ну, це ж економіка нашого міста. І коли я чую, що реклама не потрібна, особливо я чую це від людини, яка коли зверталася, і ми допомагали, і безкоштовно розміщували, так, а потім вони там пишуть якісь петиції за спиною. Ну, це для мене, мабуть, найгірше, тому що я звикла все в очі, коли кажу. Так, якщо щось не подобається, я дуже відкрита. Добре ставлюся до конструктивної критики, так, я відкрита до зауважень. Будь ласка, пишіть свої пропозиції, дзвоніть, кажіть. Але коли пишуть якісь там речі у соцмережах чи якісь там петиції підписують, ну, мені це дивно. Бо люди не розуміють, що це економіка нашого міста. Бо не лише я плачу податки за кожну конструкцію, так, і як підприємець, але ж я допомагаю і всім підприємцям міста, хто у мене розміщується, розвивати свій бізнес і як наслідок виплачувати податки, заробітну платню тощо. Рекламна агенція, на чиїх щитах та сітілайтах розміщена яскрава реклама одягу, естетичні студії краси, дитячі посмішки. Як вона зустрічала початок повномасштабної війни і що робила з усією цією яскравістю? Це, звичайно, болюча тема, бо я теж людина і я теж була в шоці. Це для мене теж був удар, і мої батьки, вони проживають у Київській області. Я, звичайно, хвилювалася в першу чергу за них. Я хотіла до них їхати, рятувати, але мене, звичайно, нікуди не пустили. І перший день я не знала, що робити взагалі. На другий день, 25 лютого, ми вже з дизайнером почали розробляти макети. До кінця дня у нас вже були готові макети. Про що? Це були такі звернення. «Русский солдат, здесь тебя никто не ждет», «Русский солдат, сложи оружие и уходи», «Русский солдат, как ты будешь смотреть своим детям в глаза». То есть это было на русском языке обращение к русским солдатам. Тому що тоді ніхто не розумів взагалі, що буде. І всі, звичайно, боялися, що ці русські солдати будуть в нашому місті. Ми все підготували, ми працювали разом з міськрадою також. Ми це відправляємо все в друк. Я вирішила всі наші комерційні постери зняти і все повністю, всі сітілайти, всі борди завішати соціальною рекламою з цими зверненнями до цих русських Але солдатів. Але ж у клієнтів оплачений був час розміщення, це що ти з цим робила? Це було вже закінчення місяця, тобто 4 дні. Я дуже вдячна своїм клієнтам, у мене лише один клієнт сказав, ну я ж вам заплатив, тобто до кінця місяця, а тут же ж реклама лише 23 дні була. Я сказала, якщо ви хочете, я поверну кошти. Бо якщо у мене стоїть питання втратити клієнта, довіру клієнта чи кошти, я завжди оберу втратити кошти. Бо репутація, вона коштує набагато дорожче, ніж якісь там кошти за місяць реклами. Так? Всі інші клієнти з розумінням віднеслися, я їм дуже за це вдячна. Але справа в тому, що коли ми відправили за свій кошт всі постери, вони десь зникли. Їх довго друкували, потім вони десь в дорозі просто зникли.
Я не бачу, де вони. Вони десь їдуть, де ця машина. А, новою поштою? Новою поштою. У нас доставка нової пошти. Да, тоді. Мені всі дзвонять. Мене почали всі в соцмережах писати, ти така пересяка, ось тут в цьому місті зробили. Бо ніхто ж не розуміє, що в нашому місті друкарні немає. Ми замовляємо в інших містах. Я не могла замовити в Києві, мені відмовили в Полтаві, ми знайшли в Дніпрі. Друкували в Дніпрі. І тут десь машина нової пошти, просто ми не можемо відслідкувати, де ці постери. Кожного дня по декілька разів з міськради дзвонять, клієнти дзвонять, всі пишуть, всі хвилюються. І тоді я вдячна місцевим волонтерам, місцевим митцям. Вони зібралися, ми виділили старі постери. І вони зворотню сторону, так. Вони почали малювати свої сюжети на військову тематику. Я їм за це дуже вдячна, бо вони мене врятували. Було дуже багато негативу, люди не розуміли, що я не малюю ці постери сама. Що є деякі процеси, які від мене, на жаль, не залежать. Я готова була виїхати, зустріти ту машину десь по дорозі, але я не бачила навіть, де вона. Взагалі ділися з моїми постерами. Я ніяк не могла вплинути на цю ситуацію. І потім, коли дівчата та хлопці відмалювали, ми розмістили цю рекламу на сітілайтах, ми розмістили, потім вже доїхали наші борди. Ми розмістили борди і мені сказали таку думку, а ти, каже, уявляєш, що якщо ці російські солдати зайдуть в місто, і побачать все те, що ти тут поклеїла, то ти будеш з великою вірогідністю висіти на цих бордах поруч. Так. Я навіть про це не думала, бо, мабуть, від стресу, від того, що я не могла собі дозволити сісти, поплакати, в мене не було такої можливості, бо у мене з 25 лютого вже почалась робота, я хвилювалася, де ці постери ділися, де вони їдуть, я постійно була на телефоні, і я не могла сісти якось розслабитися, так, і подумати, але потім, коли я подумала про це, я зрозуміла, що це так може бути, я не пошкодувала. Бо, мабуть, від того стресу, від адреналіну, мені було настільки це вся оця лють, ненависть, злість, вона настільки тоді мене захопила, що мені було все одно. Я не боялася. Хоча вже зараз я розумію, що от, що б я робила, коли вони, якби була така, не дай Боже, вірогідність, вони заїжджають на своїх танках у місто, і перший борт, який вони бачать, ну, це взагалі, це ж, ну, я була б там поруч висіла на тому борті. Але я не шкодую про це, і я вважаю, що я все правильно зробила, і ми зараз єдині, мабуть, з всіх рекламщиків, ми єдині на постійній основі постійно розміщуємо соціальну рекламу. Так, от якраз хотіла запитати, скільки приблизно зараз відсотків займає соціальна реклама і на які теми? Тому що я бачила на ваших бордах на дуже різний формат. Це і допомога тваринам, і, звісно, пам'ять загиблим героям. Щодо допомоги тваринам, це у нас також на постійній основі ще до війни були такі постери. Це моя особиста ініціатива, бо я переймаюся насправді безхатніми тваринами, і мені дуже боляче, коли я бачу тих нещасних котів, собак, і я не розумію, як людина, жива істота, може так чинити, викинути, бити, ображати. Ну, для мене це дуже болісно. Тому я хочу, я вважаю, що ну, хоч якось до людей донести, що це теж живі істоти, що вони потребують любові, турботи, їм багато не треба. Лише не ображати і дати трошки поїсти їм, так, трошки своєї любові. Тому соціальна реклама щодо тварин, вона у нас завжди була. Щодо реклами на військову тематику, ми також постійно її розміщуємо. Раніше її було, мабуть, ну, на початку війни все було зайнято. Потім я розуміла, що потрібно все ж таки, ну, хоч якось працювати. У мене з початку війни не було жодного місяця, щоб я не платила податки. Це для мене таке принципове питання.
Зараз у нас, мабуть, 50% зайнято під соціальну рекламу. Це різна тематика. Це були і Зовсталь у нас розміщені постери, це були і «Кохання – це», так, така добра була реклама, дивитися, як палає російський танк разом. Так. Але, мабуть, найболючіше для мене соціальна реклама – це, звичайно, були постери наших вбитих бійців. Це найболючіша реклама, вона справді зі сльозами на очах була для мене. І коли мені присилають фотозвіт, де мати вбитого нашого захисника стоїть і обіймають Сітілайт, я не могла на це дивитися спокійно. Я зараз це згадую, в мене сльози на очах, бо я розуміла, наскільки це важливо для матері, і я знаю, що вона кожного дня ходила, дивилася на цей Сітілайт. Я знаю, що під борт, де були розміщені ці азовці, вбиті захисники наші, були покладені квіти родичами. Вони дякували мені. Ну, це для мене була найболючіша реклама. Я скажу відверто, я не хочу більше такої реклами. Я хочу рекламу тільки вітання з перемогою. Бо це надзвичайно було складно мені бачити це. Я це дуже так приймаю, все близько до серця, бо я це проживаю. З кожним я проживаю цю історію. Кожна для мене соціальна реклама – це не просто поклеїти папірець. Це те, що я пропускаю через себе, бо я кожен макет погоджую, я за кожен макет хвилююся, бо я переживаю з кожним свою окрему історію. І це, звичайно, було важко. Це важко було, це не передати словами. Я не дуже люблю транслювати все те, що я роблю, допомагаю, чи якийсь свій внутрішній біль через соцмережі. Я розумію, що кожному з нас вистачає цього в серці, і у кожного є своя рана, свій біль. Я намагаюся більше підтримати людей, щоб вони зайшли до мене на сторінку, в моїй сторіс, і вони побачили щось добре, щось тепле. Те, що дає надію. Те, що дає віру в майбутнє, в світле майбутнє. Бо зараз дуже важко, і ми повинні підбирати слова, щоб не ранити один одного, а підтримувати. І мені дуже хочеться якось поділитися цим теплом, але я також розумію, що у мене теж є свій біль, свої переживання, у мене теж є люди, за яких я хвилююся, я ночами можу не спати, так, але ну, це я не хочу транслювати на інших, це моє. Я розумію, що зараз всім дуже важко, і мені хочеться якось підтримати так, як я це можу. Я це можу зробити через соціальну рекламу. Слухай, Альон, так може варто вже створити і надрукувати борди переможних плакатів, щоб ти була найперша, хто не буде їх чекати, якщо вся Україна почне їх друкувати, то друкарні не витримають, а ти вже... Витримують, я знаю, бо ми витримали багато на початку війни, і друкарні, і дизайнери, і монтажники, я знаю, ми витримуємо обов'язково. Головне, щоб витримали наші захисники, я знаю, що вони витримають. Ми в них віримо, ми їх підтримуємо, ми їх чекаємо всіх. Я ще раз повторюся, що я хочу розміщувати рекламу тільки з перемогою. Я була щиро здивована, коли дізналась, що свої сторінки в соцмережах, причому дуже гарні, професійні, ведуть в Лубнах такі установи, як Лубенська міська бібліотека та Лубенський краєзнавчий музей. І це дійсно приклад сучасного розвитку і активної комунікації зі своєю аудиторією. Як ти гадаєш, чи прям всім установам потрібно сьогодні мати свої активні сторінки в соцмережах, наприклад, чи потрібні вони таким установам, як Міськгаз, чи Водоканал, чи Соцзахист, де насправді вони ж могли б приймати скарги та побажання клієнтів, давати активний зворотний зв'язок і підтримувати сучасну та актуальну комунікацію? Я вважаю, що потрібно. У Водоканала, мабуть, мені здається, є сторінка, так? Звичайно, у людей повинна бути можливість
спілкуватися з владою, з певними організаціями. Так, люди повинні мати доступ, вільний доступ до цього. З іншого боку, коли ти заходиш у соцмережі і читаєш ці коментарі, то інколи мені стає соромно. Я не можу інколи читати, бо скаржитися ми вміємо і можемо всі. Мені завжди, я така, ну, задаю сама собі питання, що, власне, ти сам чи ти сама зробила для цього міста. Бо люди пишуть, що все погано, і те погано. Так, є проблеми, вони, звичайно, є. Але від кожного з нас залежить майбутнє нашого міста. І те, що такі організації, як Лубний газ, водоканал, бібліотека, краєзнавчий музей, так, вони мають свої сторінки, це, я вважаю, це потрібно робити. І потрібно з людьми комунікувати. І потрібно привчати людей до правильної комунікації. Але люди теж повинні розуміти, що від кожного з нас залежить робота всіх цих організацій. І писати про те, що все погано, ні. Ну, є проблема, напишіть про це і запропонуйте відразу свій якийсь варіант розвитку цієї проблеми. Так? Підіть до міськради, напишіть листа, зверніться, ну, щось зробіть. Бо якщо ми всі будемо казати постійно, що все у нас погано, всі погані, нічого у нас не робиться, ну, я проти. Можливо, зараз в коментарях мені напишуть, що я багато чого не знаю, але це не так. Я друзі, знаю. Напишіть нам в коментарях обов'язково і побільше. Я знаю, як працювати з всіма цими організаціями на власному досвіді. Це важко, це надзвичайно важко достукатися. Тому соцмережі потрібні, але все ж таки і нам, як мешканцям нашого міста, теж потрібно щось робити, а не тільки писати в коментарях, що все погано. Розкажи нам про свою прекрасну ініціативу «Книжковий клуб Лубнах». Як у тебе виникла ця ідея і в чому полягає її реалізація? Ця ідея у мене виникла ще в перший рік мого проживання в Лубнах, але я хотіла зробити такий формат більш офлайн-зустрічі, так, зробити справжню бібліотеку, місце, де люди можуть прийти, випити каву, почитати книжки, посидіти зі своїми думками. Але мене відмовили. Мене відмовили, мені казали, що це нікому не цікаво, не потрібно, і що ти взагалі тут видумала, такі які книжки, ну, на що воно тобі треба? Треба робити те, щоб заробляти гроші. Якщо ти цим гроші не заробиш, це на що нікому не потрібно. І, на жаль, так як у мене було замало досвіду, я лише, мабуть, півроку чи місяців 8 прожила в Лубнах, я не знайшла в собі сил довести цю справу до кінця. Коли почалась війна, я почала ще більше читати, бо я там певний період взагалі не спала, і я ночами читала, мені це допомагало. Мені це допомагало тримати себе якось у формі, бо я розуміла, що на ранок мені потрібно працювати, мені потрібно бути зібраною, тому що в будь-який момент я знала, не дай Боже, щось станеться з моєю родиною, з батьками, я сяду за кермо та поїду до них, не зважаючи ні на що, і мене б ніхто не міг зупинити. І я тримала себе в такому тонусі, і мені допомагали книжки. От в багатьох таких складних ситуаціях я сідала, я читала, я занурювалася, і потім я зрозуміла, що ну чому б ні, чому б не спробувати. Я зробила це в онлайн-форматі, в телеграм-каналі, зробила групу. Я дякую всім, хто доєднався. Я вражена, справді вражена, бо я так хвилювалася. Думаю, ну це нікому не потрібно, ніхто не буде читати. І коли мені одна з підписниць написала, що вона за декілька днів прочитала першу книгу, яку я порадила, я була здивована. Я настільки була щаслива, у мене були такі емоції, що ну, це працює, це людям потрібно. І якщо я теж можу допомогти людям показати інший шлях, інше життя, інший погляд на життя, так, то чому б не спробувати це? Чому б не спробувати показати, що ось є те, не лише соцмережі, так, Інстаграм, там, TikTok, а є ще книжки, які допоможуть тобі у важку хвилину пережити якийсь стрес.
Ну, мене це рятує. Я вдячна всім, хто до мене доєднався. Читайте разом зі мною. Я буду ділитися. Я відкрита також до пропозицій. Будь ласка, пишіть, дзвоніть. А як відбуватиметься сам процес взаємодії в клубі? Люди читають книгу, яку ти радиш, да? Потім якесь обговорення, зустріч, чи як це відбувається? Я на вибір пропоную дві книги читати. Кожен сам для себе обирає. Можливо, хтось вже читав, так? Можливо, хтось встигне. Ми проговорюємо термін, за який ми читаємо ці книжки. Можливо, хтось за цей термін встигне дві книжки прочитати, так? І потім, звичайно, я хочу, ну, хоча б перші там зустрічі провести в офлайні. Але я знаю, що в нашому клубі є люди, які не місцеві. І ось я буду думати, як це організувати, щоб всім було комфортно. Але, звичайно, я хочу провести зустріч в офлайні, побачитися з усіма, познайомитися, так, щоб це стало таке місце, спілка людей, у яких є певні інтереси, щоб всі один з одним познайомилися, обійняти кожного особисто, висказати свою вдячність. Ну, для мене це дуже важливо, я хочу змінити наше місто. Я вірю, що у міста, у людей в цьому місті є потенціал. А можеш назвати трійку своїх найкращих книг, які вплинули на твоє життя або ж змінили твій світогляд? Ти знаєш, мабуть, я зрозуміла, що у кожного періоду життя є якісь певні для мене книги, які я відчувала саме в той період часу. Так? Але якщо так взагалом сказати, то це, мабуть, книги Бакмана, це сучасний письменник. Перша книга, яку ми читаємо зараз в нашому клубі, друге ім'я Уве, це книга про людину, яка зовні виглядає зовсім інакше, ніж та, ніж вона є всередині. Це про чуйну, добру людину, хоча насправді всі думають, що він цинік, завзятий такий. Ну, цікава книга. Я дуже раджу Бакмана читати навіть зі своїми дітьми, бо він сучасні теми підіймає. І тема для підлітків є книга у нього «Ведмеже місто». Я раджу батькам, у кого є підлітки, особливо дівчата, почитати цю книгу, вона буде корисна. Ну, це книги Бахмана, так? Потім, мабуть, на мене враження справила книга «Володар мух». Я ніколи не розуміла, чому ця книга рекомендована психологами до читання. Книга, здається, дитяча, про діток, які потрапили у біду, вони залишилися на острові самі без дорослих. І автор настільки показує, як ми у кризових ситуаціях, як людина себе проявляє. Тобто всі наші потаємні сторони, темні, мабуть, да, вони є у кожного з нас, вони в кризовій ситуації всі виходять з нас. І як ми себе ведемо, і, мабуть, війна – це теж кризова така ситуація, яка показала справжнє обличчя кожного з нас. Тому я теж раджу цю книгу до читання. Ну і ще, мабуть, книга, яка залишила свій певний слід у моєму серці. Це книга «Квіти для Елджерона». Це також про людину, яка суспільством була відштовхнута. І насправді суспільство – це дуже рушійна сила. Вона може тебе піднести до небес, але якщо ти зробиш якусь помилку, вона тебе зітре з лиця землі. І я просто ридала, коли я читала цю книгу. Її теж варто почитати, щоб знайти в собі завжди, в будь-якій ситуації, сили залишатися людиною і залишити в серці добро. Ось цю книгу я раджу всім до читання. Ну, в мене взагалі список дуже великий, але так, щоб три книги, то це, мабуть, такий топ. Альон, я тобі щиро дякую за цю прекрасну бесіду і за твій вклад у сучасний розвиток нашого міста. Тому що насправді те, як виглядає в місті реклама, дуже сильно впливає на формування цілісного бренду цього міста. І ти докладаєш значних зусиль до того, аби бренд міста Лубни ставав все сучаснішим. Тож бажаю тобі ще й розповсюдити тут цей прекрасний тренд на читання і любов до книг.
них. Нехай дякую. Тобі все вдається. Дякую, дякую тобі, Юля, за все. І тобі дякую, що ти в наше місто принесла такий чудовий проєкт, щоб наші мешканці знали, що поруч з ними живуть багато чудових людей, талановитих людей. Я тобі дуже вдячна за цей проєкт. Він дуже цікавий. Дякую. Друзі, а ви можете подякувати нам у вигляді вподобання та ваших щирих коментарів під цим відео та, можливо, додатковими запитаннями. Не забувайте ділитися посиланням на це відео зі своїми друзями в своїх соцмережах і тисніть значок дзвіночок під цим відео, щоб не пропускати нові випуски Лубни People. Залишайтеся з нами, бережіть себе, підтримуйте Збройні Сили і пам'ятайте, що все обов'язково буде Україна!